Вітаю усіх прихильників парфумерії. Моє ім'я Оксана, і сьогодні хочу порозмовляти, розповісти дещо про парфумерну термінологію. Мені нещодавно натрапила на очі одна стаття і розшифрування деяких парфумерних тегів, і я з радістю поділюсь зараз прикладі демонстрації яких парфумів, які є в моїй колекції. Тож почну я перш за все з терміну «ольфактор». Це сприйняття органом нюху ароматів. А сам же ж аромат – це безпосередньо парфумерна композиція, яку ми сприймаємо за допомогою рецепторів нюху і смаку, які потрапляють за допомогою рецепторів в центральну нервову систему, і нам мозок дає інформацію щодо сприйняття цього парфуму, який потім відображається на корені нашого піднебіння. І таким чином ми сприймаємо аромат. А от проекція – це спосіб, яким саме аромат доходить до наших рецепторів через повітря. А бленд, тобто змішування – це термін, який позначає, що саме парфумер хоче досягти за допомогою змішування сирих матеріалів або також природних масел. За баланс і рівновагу відповідає спосіб, яким саме парфумер досягнув найідеальніше звучання верхніх, середніх або нижніх нот. А от абсолют – це концентрована натуральна сировина, яка додається спеціальним способом обробки в парфум. В моєму випадку від Hermé представлений аромат Жу в концентрації Абсолу. Це практично та сама композиція Жур, лише тут концентрація цих натуральних складників дещо вища, яких парфумер Жан-Клод Елена досягнув за рахунок спеціальної обробки і в концентрації Абсолу створив новий парфум. А от концентрат – це густа сировина, в якої субстанція маслянисто-воскова, і парфумер добивається саме цієї концентрації за рахунок витяжки і сирих речовин. І якраз ця концентрація концентра, незважаючи на те, що туалетна вода, є її результатом переробки сирих речовин, яких досягнув парфумер в результаті обробки. Також в моїй колекції є екстракт парфум. Це парфумерна композиція Ретуза від Тіціана Терензі. Ці складники парфуму були настояні в спирті, і за рахунок цього було випаровано спирт, і вже сам екстракт парфуму. Парфумер, в даному випадку Пауло Терензі, використовує в основному в своїх парфумерних композиціях. А от глибина, і в моєму випадку це глибока парфумерна композиція Убар від Амуаш, парфумер досягає за рахунок побудови піраміди в формі трикутника за допомогою використання звучання верхніх, тобто дрібних молекул, середніх та базових, тобто нижніх нот. А от нижні ноти, вони можуть абсолютно відрізнятись від верхніх нот, тому що вони за допомогою, за рахунок великих молекулярних сполучень створені. І таким чином, для того, щоб вони розкривались і щоб вони сприймались нашими рецепторами, їм потрібно більше часу. А от характер, я би ще його як прототипом гучності або сили позначила, я би назвала Forte. В моєму випадку це Aqua Universalis Forte від Maison Francis Curcujan. І характер – це особливість аромата, його оригінальність і його сприйняття іншими людьми, яка дає можливість відрізняти цей аромат від інших ароматів. І найвищий ступінь, який бажає парфумер досягти, це ефект неповторності. Якраз найповторніші аромати якраз у Френсіса Куркюджана, на мій погляд, вдаються, і цим він і славиться.
І якраз він бажав досягнути цього неповторного підпису, цієї своєї марки звучання і оригінальності звучання якраз в цьому характерному парфумі. Перформанс – це вплив аромата, який об'єднує інтенсивність, стійкість та ефект, який він створює на оточуючих. І це для мене аромат від Lalique Encre Noir. От якраз він перформанси виконує і з моїми носовими рецепторами, тобто ольфакторними рецепторами. І також він впливає на оточуючих таким якимись несподіваними відкриттями і особливий характер в цьому ароматі. Чудовий він, хоч і чоловічий, я його вважаю чистим унісексом. А от альдегід – це дегідрований спирт, який став складником бази багатьох парфумів після того, як вперше його використали в парфумі «Шанель номер 5». І альдегіди зараз вже використовуються не лише як складова бази, а також і в стартових нотах. Це такий типовий представник альдегідних ароматів. Шипри – це велике сімейство ароматів, яких об'єднує спільні дві ноти – це мох і цитруси. І прекрасним представником шипрових, навіть в назві є вказано, що це шипр фруте, тобто за рахунок фруктової складової і за рахунок дубового моху створюється справжній шипровий парфум. А от фужери – це сімейство ароматів, яке в основному базовано на комбінації нот лаванди, дубового моху і також цитрусових. В моїй парфумерній шафі не віднайшлося парфумерної композиції, в якій би всі три заявлені ноти чистого фужеру були. Тож я віднайшла Musk Imperial від Atelier Cologne. Тут є і лаванда, а ось тут є і цитруси, і є дубовий мох. І парфуми по звучанню не схожі, але тим не менш вони відносяться до фужерних. База, тобто сухий залишок, це і є ноти, які більш об'ємні і які більш важкі, які випаровуються останніми. І саме стійкої бази, тобто сухого залишку, і досягають парфуми, якщо, наприклад, вони були створені за рахунок поєднання того всього названого мною раніше, і от з вдалою базою і з сухим залишком, я вважаю парфум «Калеш», коли він вже залишається непомітним шлейфом на шкірі, і от якраз коли ці великі молекули залишаються на шкірі, цей аромат просто неперевершений. Та ніше. Ніше – це крафтові парфуми, які виготовляються парфумерами не на комерційній основі, не у великому об'ємі, які менше відомі і які поза комерційних законів великих брендів і також ринкових потреб. Це зазвичай вже досвідчений парфумер, який хотів би займатися на своє ім'я створенням парфумів. І якраз до цих крафтових, тобто нішевих брендів, я відношу парфумерний дом старовинною історією Кріт. В мене є парфум «Fleur de Gardenia». Це безперечне нішеве звучання, яке вражає своєю чистотою і простотою водночас. І також парфумерний бренд The Different Company, який створений сім'єю батька і доньки Елена. І найближчим часом я розповім про ті парфуми, які є в моїй колекції від цього парфумерного дому. І наразі є гідні представники як і в нішовому сегменті, так і в люксовому сегменті. І найбільше мені подобається віднайти те, що не звучить в широкому колі, а якраз віднайти щось таке несподіване у абсолютно новому для мене бренді
І це мене найбільше захоплює парфумерією, тому що ти постійно знаходишся в пошуку. Тож, сьогоднішня моя розповідь була базована на термінах. І я вам бажаю приємних ольфакторних знахідок і приємних парфумерних відкриттів. І на все добре, до скорих зустрічей, бувайте!